Декілька тижнів тому на Волині були зафіксовані факти захворювання свійських свиней на африканську чуму. У 4 населених пунктах області триває карантин. Одне з них – село Кортеліси Ратнівського району. Вводимо дезінфекцію коліс, транспортних засобів. Ну, скажімо, велосипеди. Все те, що рухається. Весь транспорт, так? Так, все транспорт через он дезбар'єр має пройти. Ми вже знали, що чума десь 27 числа, 26-го. І після того об'явили тут карантин. Ну і в зв'язку з тим, що при карантині вся худоба знищується, ну, свиняче поголів'я, чи воно хворе, чи здорове. Частина людей, знаючи точно, що в його ще немає признаків чуми, вирізала. Далі ми їх позакопували. А де обробили. Закопували? Ну, спеціально яму вирили і вбили місце. Десь за селом? Так, да, і там обробили вони їх всіма тими розчинами. Я загалом скільки знищилося? 58 штук. 58? Так. Да. Потім у мене заяви є, люди ну, пишуть на відшкодування. Поки що розробляється механізм, ну, орієнтовно, щоб людям я говорив, то сказали, середньориночна ціна 24 гривні за кілограм, 24,50 за кілограм живої ваги. Перші сутки не хотіли їсти. Перестали їсти воду. Думали, рожа моя, чи що там таке. І потім прийшли, подивилися там. Вона починає вже так, як піна з рота, це така, як задишка її, десь на третій, четвертій. Задихалася, блювала вона, синя, синюшність, крововиливи були. І потім почалися вже вуха синіти, вже десь на п'яті сутки. І як п'яна зад заносила. І теж чернильне, і стегна чернильні, і вуха чернильні. Чорніла. І бачимо, вона так вже випустили, вона тут пісочок лягла, і так вже задихається, дихається, піна, кашляє, вдих не може робити, бачимо. Ну що? Но піна йшла. Думаєте, то кара Божа? Звісно, так. За що вас карати? То що тут люди добрі? Їмо, гуляємо, в церкву не ходимо. У нас були здорові свині, ми побили здорові свині. Угу. Тому що всі побили. Тож. А скільки у вас було свиней? У нас було четверо. Ну всі побили, але ж вони здорові, то краще здорові побити, ніж потім. А щоб сказати, що то таке, ніхто й зараз конкретно не може сказати, що то таке. По різних селах ж є таке саме. Кому ставлять пастерельоз, нам поставили африканську чуму. Окрім села Кортеліси, хвороба зафіксована також у селищі Любешів, селі Воля Любешівська та хуторі Дякова. Які причини поширення африканської чуми на Волині та яка загальна ситуація щодо ліквідації її наслідків, дізнаємося в головному управлінні ветеринарної медицини у Волинській області. Вже практично закінчується другий тиждень після того, як було виявлено дане захворювання, підтверджено інститутом нашим. І, відповідно, вже два тижні проводяться заходи. Первинно, резервуар і переносчик – це дикий кабан. Ми знаємо, що дикий кабан за добу може мігрувати до 50 кілометрів. І в селах тих, що наближені до кордону, це становить особливо велику небезпеку. Так як Кортеліси ті самі взяти. З другої сторони, в нас в Рівненській області тиждень до того, як було у нас, теж було виявлено три неблагополучних пункти. Це Дубровицький, Володимирецький і Зарічнянський райони, два з яких межують з нашими районами, в першу чергу з Любешівським районом. І якраз ця сторона, де хутір Дякова і саме Любешів, він ближче Рівненська область зовсім ближче. І те, що нас відповідно до розслідування, які були проведені нашими спеціалістами, то в даному випадку по Любешову основне джерело все-таки поширення з сировиною тваринного походження, тобто з свининою через ринок. Що всі ці люди, в кого виявили захворювання свиней на африканську чуму, всі вони купляли на ринку м'ясо.
Ветеринар запевняє, що хворобу вдалося ліквідувати. Проте в цілях безпеки мешканці вище згаданих населених пунктів мають набратися терпіння та перечекати період карантину.